Відомий український співак Володимир Дантес приголомшив усіх сумою, яку йому вдалося зібрати для Збройних сил України у свій день народження. Замість подарунків артист попросив донатити на Збройні сили України. У свій 35-й день народження артист попросив шанувальників та друзів використати гроші, які вони планували подарувати йому, на допомогу нашим Збройним силам. На своїй сторінці в Інстаграм Дантес відзвітував, скільки коштів вдалося зібрати та куди він їх передав. Співак закрив одразу 9 зборів на потреби українських військових. Загалом Володимиру вдалося зібрати майже 450 тисяч гривень. Він написав: «Дякую, ця допомога та закриті збори стали можливими тільки завдяки вам». Ну, давайте почнемо з найбільш проблемної ділянки – це Лиманський напрямок. Чому найбільш проблемне? На жаль, окупанти мають тактичні успіхи на цій ділянці. Шановне товариство, давайте почнемо з того, що окупанти не припиняють спроб атакувати позиції Збройних сил України в районі Серебрянського лісництва, в районі Невське і Торське. Намагаються прориватися як безпосередньо до лиману, так і відповідно до, скажімо так, намагання створити оперативне оточення в районі Сіверська. Під загрозою наразі українське угрупування в районі Білогорівки. Досить серйозна ситуація. Я буду називати речі своїми іменами, товариство. Тому що, знаєте, чим відрізняється телеканал «Прямий», те, що ми називаємо ті події, які констатуємо, те, що є. Але менше з тим, не зважаючи на всю загрозливість цієї ситуації, є і позитив. Зокрема, ми можемо говорити, що Збройними силами України саме під час наступальних дій окупантів утилізований керівник штурмових загонів 6-го танково-гвардійського полку на псевдо «Каспій», уродженець Дагестану. Окупанти признали факт його загибелі. Це досить серйозна перемога Збройних сил України. Мовиться про проведення точкових операцій. Плюс ще в чому, скажімо так, досить цікавість подій на Лиманському напрямку. Присутність ПВК «Вагнер» на цьому напрямку. Незважаючи на всі заяви Гурмов про те, що власне присутності на лінії бойового зіткнення немає, мовиться про те, що підрозділи ПВК «Вагнер», зокрема артилерійські підрозділи, приймають безпосередню участь в бойових діях саме на Лиманському напрямку. Ба більше того, за останньою інформацією, підрозділи ПВК «Вагнер», зокрема штурмові загони під керівництвом польового командира з досить красномовним псевдо-зомбі, перекинуті до міста Первомайське Стаханов. Наразі ця інформація перевіряється. Крім того, давайте говорити про те, що після того, як ми оприлюднили цю інформацію на загал, офіційні представники Сполучених Штатів, мовиться про Держдеп, підтвердили присутність ПВК «Вагнер» на окупованих територіях Луганської області. Тобто представництво, на жаль, залишається. Товариство, чому небезпека з ПВК взагалі? Тому що попри присутність як на території України, на окупованих районах, так і, відповідно, можливо, на території Республіки Білорусь, про це ми поговоримо окремо, на території Російської Федерації не припинена діяльність вербувальних пунктів ПВК «Вагнер». Пане Славко, 50 вербувальних пунктів по всій території Російської Федерації. Слухайте, так, функціонують. Вивіски знімають, правда, бікборди знімають, все затирають. Пригожин холдинг свій «Патріот» розпустив, а вагнерівців вербують? А вагнерівців вербують. От чому і показник, розумієте, в чому? Коли виходять на загал експерти і говорять, та вагнерівців залишилося 5-7 тисяч, давайте не зважати на них. Все, він припинив своє існування, ніхто не припинив. 50 вербувальних пунктів. Ви уявляєте, якщо навіть по 50 осіб, це 2500, правильно? За місяць, плюс не припинене функціонування їх центру підготовки «Молькіно», Краснодарський край. Про це варто говорити. І це знаєте, в чому досить небезпека цієї ситуації? Так. В тому, що за даними BBC, до речі, в мене запитання, чому ГУР не обтелефонував ці вербувальні пункти. Так от, за даними британської сторони, укладаються договори безпосередньо з ПВК. Не з Міністерством оборони, як про це повідомляють російські джерела. І як повинно, за їхню інформацію, як повинно було бути з 1 бути липня? Бути з 1 липня. Причому на момент укладання договору повідомляють про те, що
можлива участь у так званій спеціальній військовій операції на території України. Прям прописано. Прописано. Чітко відразу повідомляють кандидатів. Тобто це не тільки африканський континент, чи то Білорусь, але й безпосередня територія окупованих районів України, ну, відповідна лінія бойового зіткнення. Тобто мовиться про те, що ПВК просто пішов з інформаційного поля. Робиться публічні заяви Пригожина щодо ліквідації Ріафан, ну і взагалі холдингу «Патріот». Тобто ви хочете сказати, пане Дмитре, що з публічного поля пішов, але ефективність вона збереже? Більше того, нарощується. Угу. Африканський континент розглядається як один, ну я перепрошую, товариство, ми трохи від лінії бойового зіткнення, але щоб ми закінчили з ПВК «Вагнер». Африканський континент наразі розглядається як найбільш перспективний в моменті протистояння ключових гравців. Це і на політичній військовій арені, причому участь ПВК декількох країн, Сполучених Штатів, китайські інтереси. Варто говорити, що ПВК «Вагнер» присутні в 15 країнах. Тому, коли Путін виходить на загал і говорить про те, що ми аж цілий мільярд доларів дали на ПВК «Вагнер» з держбюджету, варто би було і почути «Б». А скільки ж особисто Путін і Ковальчуки, сім'я, які є основними вигодоотримувачами від ПВК «Вагнер», заробили тільки на африканських контрактах. А це криваві алмази, золото, нафта, газ, ну і безпосередньо, скажімо, дестабілізація ситуації на африканському континенті. Давайте згадаємо хоча б ситуацію в Малі. Пам'ятаєте, коли з'явилася ПВК? Реакція французької сторони, яка розглядала цю країну в зоні свого військового. Я пам'ятаю, що це було, але менше. І це головне. Тобто ПВК нікуди не пішов, товариство, щоб ви розуміли. Тепер з приводу можливих їх передислокацій на території Республіки Білорусь. Ну, от, власне, дуже багато про це говориться, пане Дмитре, особливо впродовж цього тижня. Знов таки, наразі, за даними Держприкордонслужби, це джерело, яке заслуговує довіри, інформація про передислокацію підрозділів ПВК на території Республіки Білорусь не зафіксовано. Але що насторожує? Перший польовий табір вже готовий. Там вже будується, да, 8 тисяч на 8 тисяч людей. Знов таки, дякую за професіоналізм. 300 наметів. Кожен намет може, ну, скажімо, розрахований на 20-30 осіб, правильно? Нескладна арифметика дозволяє порахувати, що це мінімум 8, ну, від 7 до 9 тисяч. Беремо так, середню 8. Тобто вже цифра 8 тисяч тільки на території Республіки Білорусь простої інформації чисельних експертів про те, що ПВК все на рівні 5-7 тисяч. Це один табір. А варто говорити про те, що планується розміщення і будівництво як мінімум трьох таборів.